Ми зробили, здавалося б, неможливе. Коли я в перший раз опублікував свій заклик придбати броню, нам всі казали, що це неможливо, що це тільки для уряду, врешті-решт, або для великих грошей. Відповідно, ви бачите два пінзавери Vector 6x6, які заїхали в Україну абсолютно офіційно. Неймовірна дяка тим, хто до цього долучився. Це, по-перше, United Help for Ukraine, американська організація, американський фонд, який дуже цільово працює на те, що принесе найбільший ефект. Ми їх переконали, і вони оплатили ці дві машини. Дві броньовані машини з 7-м класом захисту. Зараз стоять тут. Ми їх проведемо ТО, трошки дообладнаємо, щоб вони були зовсім медичні. І, власне кажучи, ми готові до ситуації, які були, наприклад, в Ірпені, в Бучі, коли наші швидкі не могли заїхати в зону вогню. На таких машинах ми врятували життя з будь-яких позицій, де йде бій, контактний бій, тобто де стріляють. Власне кажучи, для цього вони і призначені. Неймовірна дяка усім причетним. Повторюся, ми зробили неймовірно. Тобто це перший прецедент, коли військова техніка, офіційна, вона оформлена, заїхала до приватної організації в Україні. Ну і, звичайно, на ній наразі немає зброї. Тому працюємо, і вона врятує дуже багатьох людей. Разом непереможні.